Це один із двох отриманих автомобілів швидкої медичної допомоги. Новий реанімобіль, розповідає директор лікарні Валерій Гарбузюк. Його використовуватимуть як санітарний автомобіль. Доставка пацієнтів, доставка неважких пацієнтів з госпіталя військового, доставка наших пацієнтів вже в госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни, а також для внутрішніх потреб по місту. Якісь консультації з інших закладів до нас або з нашого закладу, наприклад, там в інфекційну лікарню, то саме ось цей автомобіль буде нести функцію санітарного автомобіля. Автомобіль, який подарували колеги з польського Чиханова, призначений для транспортування важких пацієнтів на далекій відстані. Інший автомобіль такого самого класу, але повністю оснащений по останнім принципам медицини. Зі всім, з дефібриляторами, з киснем, з кардіографами, так званий реанімобіль. Його ж ми будемо використовувати в таких цілях, як доставка важких пацієнтів, наприклад, в Київ для лікування там, з важкою черепно-мозковою травмою чи з аневризмою аорти. Валерій Гарбузюк каже, самостійно придбати такі автомобілі лікарня не змогла. Якщо взяти ось такий автомобіль, як реанімаційний, той другий, це було би в районі десь 4-5 мільйонів гривень. Санітарний автомобіль, він, звісно, дешевший, це десь в районі 1,5-2 мільйони гривень. Але, так як це не нові автомобілі, ми можемо сказати, що за кордоном вони коштують в районі 10-15 тисяч євро. Два автомобілі – це там 25-30 тисяч євро. Але це ми рахуємо цю суму тільки в тому випадку, коли це гуманітарна допомога і воно не підлягає розмитненню. Тому що коли б це було розмитнення, тоді ці автомобілі, ми розуміємо, що набагато дорожче коштували б тут у нас в Україні. І, на жаль, лікарня не має такої змоги придбати такого класу авто. За словами Валерія Гарбузюка, досі у лікарні було два санітарних автомобіля старого зразка. І отримані нові авто – це вперше за 15 років. Тетяна Ворожцова, Дев'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.